Свинячі рульки, домашні ковбаски та інші м'ясні смаколики можна було скуштувати на фестивалі різників селі Гечебараївського району наприкінці цього тижня. Незважаючи на те, що організатори вирішили з гуманних міркувань свиней на місці не різати, традиції приготування та конкурси на кращі м'ясні страви залишили. Тож вже з самого ранку суботи в селі Геча чимало людей, аромат смаженого м'яса та запашного вина нікого не залишає байдужим. Зазвичай на фестиваль Гентичі приїжджають люди з усієї України. Цей рік не виняток. Тут можна побачити гостей з Київщини, Одещини, Рівненщини та інших областей. Ми довольні, люди дуже гостеприимні, не взирає на якій мові розмовляєш, на українській, на російській, по-венгерськи не вміємо, вибачаємось. Так що, ну що вам ще можу сказати? Дуже все красиво, дуже гарно. Тут зібралися люди, розумієте, нації всі. Тут нема, перемішалися венгри. Нам дуже подобається, що розмовляють іншою мовою, українці. На російській мові чуємо. Ну просто супер. Ви навіть і не розумієте, ми їхали лише сюди. Лише тому, що Гьочі. Лише тому, що ми хочемо тут побути. Фестиваль Гентишів, що вже встиг стати традиційним, проходить 12-й рік. Фест – це можливість долучитися до давніх традицій розділки свиної туші та приготування з неї особливих страв. Учасники приїздять сюди, аби смачно нагодувати та показати гастрономічні традиції різних національностей. Цьогоріч участь беруть 12 команд. Починали зробити цей фестиваль для того, щоб підтримувати цього традиції, як наші люди тут в селі роблять всякі традиційні угорські страви і свинини. А потім цей фестиваль ми приглашали із інших районів, інших областей і за кордон. І тепер вже маємо 12 команд із Сербії, одна команда, два команди із Угорщини. Одна команда із Львова і інші закарпатські, угорські і українські команди. Та, як додає гечанський сільський голова, організаторам довелось трохи відійти від традицій і не різати свиней на місці фестивалю. Перший раз зато не зробили, тут не різали свинів, тому що є цей, знаєте, африканська чума, і так тут на місці вже не можна зробити цей аналіз, ради треба наперед це зробити, щоб тут таке не було, що не добре м'ясо користувалося. А друге, тут були пікетували проти того, що тут свинів ріжуть, і зато ми це брали із програми. Всі учасники привозять вже готові тушки з відповідними документами. Не всі гості заходу задоволені такими нововведеннями. Три роки назад я був на цьому фестивалі, були свині на веретені. Ми за цього сьогодні приїхали через три роки. 500 кілометрів. Де? Ми хочемо на рік, через рік приїхати, щоб це було. Фестиваль розширяти. Ми по оповідях, то, що люди були, бачили, приїхали сьогодні побачити. Я не скажу, що ми розчаровані, нам все одно цікаво, але на майбутнє нехай розвивають, щоб були всі зацікавлені і бажаємо перспективи. Та найголовніше на фестивалі все ж традиційні рецепти команди і національностей. Пан Лоці з Добруні привіз з собою 100 кілограмів м'яса, з якого на місці виготовляв ковбаски. Незважаючи на те, що більшість учасників вирішили залишити свої рецепти в секреті, цей м'ясник радо поділився, як готує смаколики. На цьому році привезли свіжі ковбаса, смагалиці і сири коров. Це ми самі зробимо вдома. Є у нас такий маленький спецкомната, де ми працюємо, холодні камери. І там ми приготували свіжий зарезали бик маленький, 80 кг і мангаліця десь 180. І ми все то приготовили і бограч, і приготовили з ковбаса. Рецепт просто домашній, та завжди, та ми вже 20 років так зробимо. Є просто змішаємо 70% мангаліця, 30% сири і коров. І плюс ставимо розовий перець молотий, соль, чорний перець, мало чеснок і сахар чуть. І все. Це все натуральне. Саме натуральний смак та спосіб приготування ковбасок, гурки, богреча та інших конкурсних страв оцінювало поважне журі. Привозять сюди команди, скажімо так, уже розроблені, розділені туші. Розроблені туші, розділені туші. Привітати всіх зі святом приїхали і керівники області. Шановні гості, я тут бачу майже з усіх куточків України. Сьогодні приїхали на таке свято. Це вже 12-й міжнародний фестиваль Гентишів, ті, які виробляють самі смачні страви. Тому я хочу вас привітати і побажати сьогодні
по одному, по два, по три, кому стільки можна випити по пагарчику доброї паленки і закусити дуже смачними стравами, які приготовлять сьогодні гентиші. Традиційна угорська музика та танці додавали ще більшого колориту цьому заходу.